Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Увесь світ здригнувся, коли стало зрозуміло, яку небезпеку несе ядерна енергетика. 26 квітня 1986 року. Цей день ми запам'ятаємо назавжди. І сьогодні у нашій студії ті люди, які одразу з перших годин вже були в Чорнобилі, і сьогодні вони очолюють спілки чорнобильців. Це Ігор Турчин, голова громадської організації «Дніпровська міська спілка «Союз Чорнобиль України» і Олександр Рябека, голова асоціації «Афганці Чорнобиля». Дякуємо, що ви сьогодні з нами і що ми будемо говорити про ту тему, яку взагалі не треба ніколи забувати, увесь світ повинен пам'ятати, що може бути, які наслідки несе ядерна і зброя, і сьогодні, особливо у війну, нам потрібно про це не просто говорити, а нам потрібно усьому світові про це кричати. Ось так, мабуть. Так? Так. Трошки про ваш досвід, про те, як ось тоді було. Це квітень, це 1986 рік. Я думаю, що пан Олександр та пан Ігор пам'ятають і можуть сьогодні розповісти дещо з вашого досвіду. Будь ласка. Так, можу починати. Всім доброго дня. Той квітневий день для таких, як я, і всіх був звичайним. Ми почали хвилюватись і отримувати команди вже через 3-4 дні, коли вже стало зрозуміло, що щось сталося. І от виявилося, що з 1 травня по тривозі в колону і в зону їхати. Все було по дорозі, і про що думати, і про що згадувати, і що там буде. Але ж коли ти через там, десяток годин маршу опиняєшся зовсім близько, і починаєш відчувати на присмак, на нюх, що щось не так, а ще і трішечки хвилювання, занадто хвилювання від того, що... А потім вже завдання, і коли завдання виконуються, вивозити людей із зони групами, хто виїздив на обволовку на Прип'ять, хто потім кранами ставив там загородження, хто по команді на кришу, тоді все... Це як в роботі. І тоді було не до безпеки особистої, хоча ніхто її не придумував тоді. Ну, тобто захисних костюмів не було якісь. У вас чи були? Да нічого не було. Просто було, як було. А вже через день-два, коли спеціалісти почали підказувати, що і тут небезпека, і пічку не можна палити в палаці, бо радіація підвищується в 400 разів. Не можна просто палити в зоні, бо легені згорають на виході з папіроси, там температура така, що і концентрація радіації. І все це, а потім, коли ти бачиш людей через тиждень роботи, їх близько до станції, і щось з ними стається, і обережненько лікаря питаєш, а що? Він бере кров і каже. І тоді народжувались ідеї, що треба тих, хто перші пішли, замінити поскорше, щоб вони хоч пожили, а ті, хто вже не зможе, і так вже тоді відчуття лячність така, ну, серйозна вже була. Але ж знов вік на тоді був такий, що все море по коліна, і туди, де казали розвідники, не треба їхати там підвищена радіація. Та, ну, а коли треба було вивозити людей, допомагати. Тому що влада тоді теж захвилювалася і хвилею зникла з сіл населених пунктів, міст, і приходилося просто з людьми вивозити і тварин, а саме головне – людей до останнього, тому що вивезти за 30 кілометрів. От тоді, і відчувалося, коли не спиш цілу добу, і серце не так колотиться, їсти нема коли, але ж завдання виконати, щоб... І люди проявляли, ну, просто неабиякий героїзм при цьому. Просто люди, тоді ж не йшла мова про оплату, це потім сталося, що і тричі більше там всього, вже комерційна складова з'явилася, соціального захисту, що є чим захистити. А з перших днів, ні, ніхто не думав, всі йшли, виконували просто звичайне завдання, військове завдання. Пане Ігоре, про себе розкажіть. Ну, якщо Олександр, він кадровий офіцер,
то я був мирною людиною. Я закінчив хіміко-технологічний інститут і працював на об'єднанні Дніпрошина. Ну, у нас була воєнна кафедра, і по воєнній спеціальності я був хімік-розвідник. І в 86-му році, коли все от це случилося, я узнав все з телебачення, а потім, ну, скажімо так, я, як і Олександр, ми продукти Радянського Союзу. Да? Я поняв, як так, я ж хімік, я ж все знаю, я ж должен допомагати. І це не просто от слова, якими зараз багато людей просто кидаються. Я був в бабушкинському воєнкоматі, мені сказали, ми в курсі, є очередність, ми вас визовемо. І в серпні, це август, да? От серпні місяці мені зателефонували додому і сказали, срочно приїжджайте. Я приїхав і 23 августа я був направлений на ліквідацію аварії на ЧАЕС. Спочатку в Білу Церков, нас там одягли в воєнну форму, я ж говорю, що я гражданська людина. А потім у село Арана, там стояла 25-та бригада. І я попав в батальйон хімрозвідки. І я должен був керувати РАСТом, це розчетно-аналітична станція. Я скажу правду, як воно є. Як коли ми її вчили на кафедрі, ну, трудом все давалося. Я підійшов до комбата, говорю, товариш комбат, от так і так. Я плохо пам'ятаю, як вона працює, конспектів я не взяв. Він усміхнувся, да, вона там от в маслі стоїть. Говорить, будеш старшим, будеш їхати на станцію. І вже 24 серпня я був на станції, і 33 виїзди тільки на станцію, і кілька виходів на кришу третього наркоблока. Це скільки вам років було? 27 років, а в 30 років я вже став інвалідом. Третю групу, а потім через 3 роки друга група. Ну так воно безслідно не проходило. Ні, ну і у вас також на здоров'ї це я дуже... Приклад, який приведу, я через місяць попросили з'їздити в шпиталь на обстеження. Я на військових одежі відірвав бірки, вдягнувся, вимився, приїхав до лікаря. А коли під прибор замірювався, підвели, він каже, чому ви в такій забрудненому одязі? Я кажу, я зранку тільки чисто білизну вдяг. Він каже, викиньте, ви не можете носити. Я став, яким є. Він по тілу, я кажу, так вже точно не так. Багато більше на тілі накопичення такі. Ну, здавалося тоді, що нічого ж не буде, але потім потрошку. І от зараз, ну, ті люди, які відчули на собі наслідки Чорнобильської аварії, вони не завжди мають той належний захист, який так повинен бути. І як зараз держава турбується? Ну, державу, да, ми звинувачуємо всі ці 38 років державу. Перші часи, коли автоматично закон тієї держави великої діє в пару років, а потім фінансування скоротилося і припинилося. Всі там заклади лікувальні, вони стали в такому режимі звичайному працювати. І якщо взяти з 13-го року по теперішній час, то в 10 разів фінансування скоротилося. Всіх програм. Лікувально-оздоровчих, житлових, санаторно-курортного лікування, інвалідам першої групи. Ну, все-все-все всупереч Конституції, кожного року бюджетом всі ці програми припинялись. Мотивували, що за припиненням, за недостатком коштів, хоча в законі прямо прописано, що цього робити не можна. Тому на сьогодні наша саме найбільша організація Союзу Чорнобиль України, вона зібралася докупи сьогодні вже, буквально 2 тижні тому, новий президент обраний, налагоджені контакти з Верховною Радою, комітетами соціальної політики, охорони здоров'я. І такі самі найгостріші питання. От, ну, ви тільки приїхали з Києва, так? Я тільки в Києві був, так. Можете розповісти? Вже це
якби нагально, і люди відчувають, що ну, ми сила досі, і ми можемо вимагати і підказувати, і спільно з владою, з усіма гілками вирішувати ці питання, бо вони досі не вирішують. В тому числі і надання розголосу тепер через ООН, структури задіються, щоб світ розумів, що ми там ну, не тільки собі в Україні виборювали життя, це весь світ був захищений, так як і сьогодні Україна весь світ захищає, так і тоді. Тому треба приймати участь. Хоча всі ці роки... З приводу Дніпра та області ви можете зараз теж, мабуть, вирішувати ті питання, які повинні би допомогти чорнобильцям, які живуть у нашому місті. Я пишаюсь тим, що я живу в Дніпрі. Я дуже вдячний місцевій владі Дніпра. І зараз Дніпро – це приклад для всієї України, як треба поважати, треба підтримувати чорнобильців. У нас працює програма чорнобильська. Це дуже велика подяка нашому меру Борису Філатову. І що це програма? Програма – це не на словах, а на ділі. Це підтримка вдів, це підтримка інвалідів. Це підтримка другої і третьої категорії ліквідаторів. Це путівки. От Олександр сказав, що, на жаль, держава зараз в крутному положенні, вона не може покупати путівки для реабілітації чорнобильців. Місто поставило плече, і вони місце покупає путівки для ліквідаторів. І для евакуїрованих з Прип'яті і з Чорнобиля. Ті, які в Дніпро переїхали, так? На той, тоді? Да. І, ну, мешканців Дніпра. Мешканців, так. Плюс я дуже пишаюсь тим, що у нас працює програма, коли людина, йому потрібна операція, коли людині потрібна хіміотерапія, зубопротезування, або ліки, яких нема в перечні безкоштовних, Дніпро завжди допомагає. І 22 людини от за цей квартал вже отримали порядка в общій сумі 425 тисяч гривень. Вже отримали допомогу. А взагалі до дня 26 квітня міський голова підписав розпорядження, і 3,5 тисячі людей, хто відноситься до Чорнобиля, на 7,5 мільйонів гривень отримали вже підтримку. Плюс 14 грудня, це у нас коли день вшанування ліквідатора аварії на ЧАЕС, всі інваліди також отримують матеріальну підтримку. Дуже важливе питання з житлом і соціальним захистом, так? Це те, що стосується усіх категорій верств, особливо що тих людей, які переїхали і вимушені були переїхати до Дніпра, то ми розуміємо, що, мабуть, цю програму важче вирішувати. Бо ми знаємо, що безкоштовний проїзд зараз є, це в місті, так? Ну і в області, мабуть, також він діє. Але з приводу житла, от як це питання вирішується? Чи є якісь перспективи його вирішувати? Ці програми мають розроблятись в нових умовах уже. Тоді було віддай, а зараз ну, більше це все на комерційній основі. І владі треба шукати способи, як це зробити і з громадськістю разом. Бо інакше ніяк неможливо. Сьогодні які були заходи? Розкажіть, будь ласка, про те, що відбувалося у нашому місті. Чи люди все ж вийшли також підтримати вас, підтримати тих людей, які активно ліквідували аварію на Чорнобилі? Будь ласка. Я скажу, що найбільший загін поїхав в Чорнобиль з України. Це більше 25 тисяч дніпрян. І в області. Це дуже велика цифра, тому і всі проблеми тут великі. Від того, що тут дуже багато людей, і спеціалістів, які і тунелі рили, під реактор, там, ну, фахівці. Саме фахівці, яких в Україні, в інших містах просто не було. І тому тут ця категорія має бути таку, ну, приділяти їй увагу. Захищеною. І програми от ми маємо, якщо в місті тут такий зразковий порядок, як і для України, то Рада обласна, ми бачимо, що має підтримувати такі програми і розробити їх спільно з Союзом Чорнобиль, щоб ну, гарантовано це було. Ми проводимо в ці дні заходи пам'яті. Це дуже важливо для наших наступних поколінь.
От вчора в Києві асоціація, яку я очолюю, ми провели величезний захід спільно з університетом державним імені Драгоманова. Робимо це вже 25 років. Зібрали всі категорії чорнобильців і плюс тих, хто сьогодні боронить землю, і віддали їм шану концертом реквієм великим і розповсюдили цю інформацію. Люди мають знати, що підтримка є і музика лікує душі. Тут ми в Дніпрі з Союзом Чорнобиль багато років проводили фестивалі «Музика лікує душі». На жаль, на сьогодні ми хочемо це продовжувати, як і в Києві, я зроблю це вже 25 років, але ж є завдання, щоб так було. Людям це потрібно. Но ліки не так лікують, як спілкування, як віддання шани тим, хто дійсно був. Все менше і менше. Якщо 2,8 мільйона постраждалих взагалі в Україні, то з них, за даними ООН, вже більше півтора залишилось. Немає. Зараз менше. За мільйон і все. Тому це дуже. А 600 тисяч ліквідаторів тільки. Це дуже величезна цифра. І ми для того спільно з цими нашими зусиллями, об'єднанням, нагадуємо і державі не тільки самі себе шануємо, просимо державу шанувати і просимо уваги для цієї категорії. Пане Ігоре, будь ласка, розкажіть те, що було сьогодні у Дніпрі, і щоб люди звернули увагу на цю подію. На цей Ну, я вже сказав, що перед 26 квітня міський голова підписав розпорядження, була матеріальна підтримка для багатьох верств чорнобильців. Крім того, сьогодні було покладання квітів. Я дуже вдячний адміністрації обласної, пішов генерал Кульбач, він зараз зам губернатора. Наш заступник Борис Філатов зараз не в Дніпрі, пішов заступник Едуард Подлубний. Ми цвіти поклали до нашого меморіалу. Плюс в музеї історії Дніпра було нагородження активістів чорнобильських, вручили нагороди, показали нам красивий ролик, який пам'яті нашої дав. І нагородили наших лікарів, які нами займаються. І я думаю, люди відношенням влади Дніпра до чорнобильців, я думаю, що всі довольні. Ми сьогодні після покладання загального провели захід біля пам'ятника, який ми разом з чорнобильцями встановили 11 років тому в Соборному районі на Алеї Слави. Зібралися дуже багато людей, ми віддали шану за допомогою районного керівника Володимира Федоренка, там квіти допоміг там все це привести в порядок. І діти з сусідніх шкіл, все це, ми ведемо там таку роботу. Так що... Я добавлю, в нас не тільки на рівні міста, на місто, у нас і на рівні районів теж от проводиться робота. Я дуже вдячний головам наших адміністрацій, ну, особливо, звісно, меру. Я вам дуже дякую, що ми сьогодні не говорили про це, що ви пригадали і свої історії, і свої розповіді, як це все було. І дуже хочеться, щоб не забували, щоб люди, які живуть зараз, пам'ятали про цю страшну трагедію. Треба, щоб і діти наші також думали про майбутнє, обов'язково. А вам бажаємо сил, терпіння, натхнення. Щоб у вас здоров'я ваше вас не підводило. Дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.